У Кременчуці триває процес переходу жителів багатоквартирних будинків на індивідуальне опалення. Через те, що зруйновано вщент Кременчуцьку ТЕЦ до початку майбутнього опалювального періоду відбудувати неможливо, в місті триває реалізація різних варіантів організації альтернативного обігріву осель Кременчужан. У своїй публікації у Фейсбук міський голова Віталій Малецький відзначає: поставив завдання профільним службам сприяти переходу всіх бажаючих на індивідуальне опалення. Ставлю вимогу перед комісією, щоб Розгляд звернень тривав не більше п'яти днів. Кермочужанам варто знати, що перехід на індивідуальне опалення передбачає 10 кроків, визначених законодавства. Перший. Провести збори мешканців будинку. При тому згоду на індивідуальне опалення мають надати власники не менше 75% площі будинку. Другий подати заяву та протокол зборів на спеціальну комісію у виконком. 3. Комісія розгляне подані документи та підготує рекомендаційний висновок на засідання виконкому. Четвертий. Виконком приймає рішення про відключення будинку від централізованого опалення. П'ятий. Особа, уповноважена представляти інтереси співвласників будинку, отримує від теплопостачальної організації технічні умови на від'єднання від централізованого опалення. Шостий. Технічні умови на влаштування індивідуального опалення власники квартир отримують в організації у відповідності до обраної системи опалення «Кременчукгаз» або Полтава Обленерго. Сьомий. Виготовлення проєкту відключення будівлі від централізованого опалення. 8 виготовлення проєкту на влаштування індивідуального опалення. Дев'ятий. Відключення від централізованого опалення, десятий влаштування індивідуального опалення. З детальною інструкцією можна ознайомитися на офіційній сторінці у Фейсбук Віталія Малецького або на сайті Кремчуцької міської ради. Відповідальним за цей процес міський голова призначив профільного заступника Івана Москалика.